Волів, щоб гадині дісталась Катерина, аніж москалеві. Щоб зарізав батько сина зрадника, аніж продав у різницю москалеві. Коли будуть свої слови вам закидати дезолерацію, ненависництво. І проти вторження Путіна в Крим і в Україну. Частині Майдану. Прошу, там сцена. Давайте доєднаємося. Як роса на сонці за Слава Україні! Героям слава! Небесні сили!